Я вам не погрожую, скажу, що... Ні, вони сказали, що там... Ні, я вам сказав, що монастир сказав, є якесь благословіння, не знімати. А то, що ви знімаєте, ви це робите на свій страх і ризик. Ми вже без. А хто ви такі, розкажіть про себе трошки? Я? Мене Юрко звати, Юрко Брабаш. Мене Петро. А хто ви? Я, ну як, я просто ні, а чого ви, а що це за листовки? Розкажіть мені про них. Ну ви ж прочитали, мабуть. Ні, а чого нема Христа православного і якогось благословіння, хто це дав роздавати? Ну, хто це не друкував? Я не друкував. Ну так не можна. Чому? Ні, ну це просто треба, молитва, щоб було благословіння, ви зрозумієте? Ну, чекайте, я розумію. Я роздаю людям свічку з текстом молитви, щоб вони прочитали. Квадрат 365, візьмі його повним планом. В неї камера з Соні Хандуком. Нічого страшного. Ви краще, коли улибаєтеся. А ще краще будете, коли я зроблю на вас фотомонтаж. Добре. Запам'ятайте, будь ласка. Треба, щоб було якесь благословіння. Батюшку, якесь руководство. Ви до того, що можна розвивати? Добре. Будь ласка. Поставте свічку. Дякую. Дякую. Все.